Сьогодні виконавчим комітетом мало розглядатися рішення про підняття тарифів, але, в принципі, під час обговорення цього питання виникли деякі зауваження до роботи перевізників, до загального контролю за кількістю пасажирів, які переводяться, питання по сплаті податкам, по мінімальним заробітним платам на підприємствах галузі транспорту, що дало членам виконавчого комітету привід, з осторогою підійти до прийняття цих тарифів, і ми це питання відклали на 2 місяці орієнтовно для того, щоб, по-перше, спільно з громадськістю, з професійними організаціями вивчити питання пасажирських перевезень з точки зору кількості пасажирів, які переводяться, тому що саме кількість перевезених пасажирів є визначальною для визначення вартості проїзду. У нас немає запитань до перевізників, що стосується матеріально-технічного обґрунтування цього, але в будь-якому випадку вартість визначається кількістю перевезених пасажирів, і тут є певні питання щодо заниження кількості пасажирів, відповідно, завищення тарифу. Це питання було знято з розгляду, не дивлячись на намагання деяких депутатів влаштувати тут політичний шоу на виконавчому комітеті. Після того, як це питання було знято, до нас звернулися перевізники з проханням вислухати їх з цього питання. Вони були допущені на виконавчий комітет для розмови. Була розмова. Я чітко попередив перевізників про те, що в будь-якому випадку ми маємо діяти в межах чинного законодавства, маємо бути відповідальними в своїй роботі. І попередив, що недопустимо зупиняти громадський транспорт в місті Чернівці. Натомість перевізники в порушення закону України про транспорт, який забороняє страйки в галузі пасажирських перевезень, все ж таки зупинили більшість автобусів, наскільки мені відомо, близько 300, чим намагаються паралізувати роботу міста, примусити міську владу збільшити тариф, і створюючи дуже серйозні, скажімо так, незручності городянам. Адже це страйк був без попередження, містяни до нього не готові, діти в школах, люди якісь мали плани, безперечно, ці плани були зірвані. Позиція така: ніхто не може примусити владу вирішувати економічні питання політичним шляхом.